Доброго ранку, Україно! Це програма «Саба». Мене звати Єлизавета Цереградська. Ми приймаємо естафету від Гульсум Халілової і продовжуємо наш інформаційний ранок. Сьогодні будемо говорити про головні теми цього дня. Зокрема, безумовно, будемо говорити про Луганськ, що там, будемо продовжувати розбиратися, що саме там відбувається зараз. Але пропоную почати наш день з інформаційної добірки. Цей день в історії 23 листопада. 23 листопада 1996 року завершилася Перша Чеченська війна – військовий конфлікт між Російською Федерацією та Чеченською Республікою Ічкерією, що відбувався переважно на території Чечні у період з 94 року по 96 рік. Результатом конфлікту стала перемога чеченських збройних сил та виведення російських військ, масові руйнування, жертви та збереження Чечнею незалежності. Цього дня 2003 року в результаті революції троянд у Грузії Едуард Шеварднадзе подав у відставку. Назва революції походить від троянд, який опозиція використовувала, щоб підкреслити ненасильницький характер демонстрацій та небажання силового вирішення конфлікту. 23 листопада 2006 року помер Олександр Литвиненко, працівник радянських і російських спецслужб, згодом політичний емігрант, опонент уряду Путіна. Олександра Литвиненко отруїли радіоактивним полонієм 1 листопада 2006 року. У липні 2016-го американська газета Wall Street Journal відкрито звинуватила у смерті Литвиненка Володимира Путіна. 23 листопада 1983 року помер Бажан Микола Платонович, український поет, перекладач, культуролог, енциклопедист, філософ та громадський діяч. Академік Академії наук УРСР, заслужений діяч науки України, заслужений діяч мистецтва Грузії та народний поет Узбекистану. Що ще відбувалося 23 листопада, ми щойно бачили з вами в сюжеті, а зараз переходимо до обговорення, власне, основних тем цього ранку, зокрема, безумовно, те, що відбувається у Луганську. Вже декілька днів дуже спірна ситуація на сході України, ми вже говорили про це і продовжуємо говорити. Зокрема, вчора ввечері, згідно інформації місцевих жителів, які опублікували її у соціальній мережі, в кількох частинах окупованого Луганську прозвучали вибухи. За інформацією місцевих жителів, ці вибухи були досить потужними і відчутними. У так званому МВС ЛНР підтвердили інформацію про лише один вибух, але зазначили, що він не був сильним. І, відповідно, також бойовики уточнили, що саме цей вибух він стався в районі Луганського тепловозобудівного заводу. Причину вибухів також не пояснили. Зокрема, є ще декілька тем, про які ми будемо говорити. Ми чекаємо на гостя Мирослава Гая, волонтера, з яким будемо говорити на ці теми. Тож через декілька секунд він з'явиться у студії. Другий день без телебачення та радіо, з інтернетом і мобільним зв'язком перебої. Центр Луганська блокують зелені чоловічки на БТРах. Місцеві бояться виходити на вулицю. Что-то происходит, не знаю. Я вышла, там загорожено, тут загорожено, перед лицом машут туда. Ще вчора з'явилася інформація, що напружена ситуація в Луганську через конфлікт між лідером терористичної ЛНР Плотницьким і його так званим міністром внутрішніх справ Корнетом. Версій кілька, чи то не поділили російську гуманітарку, чи потоки контрабанди. Факт у тому, що Плотницький через суд усунув свого силовика з посади, той не здався і блокував столицю невизнаної республіки своїми людьми та бронетехнікою. Сьогодні зранку стало відомо про штурм будівлі Генпрокуратури так званої ЛНР. У Луганську веселощі тривають. Озброєні люди штурмом взяли Генеральну прокуратуру ЛНР. Генпрокурор ЛНР Подобрий заарештований. Це людина Плотницького. Де сам Плотницький, чи у Луганську, чи в бігах, невідомо. Зранку в інтернеті з'явилося відео, на якому він проводить нараду з силовиками, які залишилися на його боці. У нас людей взбудоражили, а, как говорится, результат нет. Но, как я и говорил, восторжествует закон. Точка будет поставлена в этом деле.
Експерти припускають, Кремль вирішив об'єднати псевдореспубліки під проводом лідера так званої ДНР Захарченка. Ще вчора увечері в інтернеті з'явилося відео, як з Донецька в Луганськ прямувала військова техніка. А сьогодні, як бойовики ЛНР просять Захарченка взяти псевдореспубліку під свій контроль. Александр Владимирович, прошу вас взять под свое руководство Луганскую Народную Республику, чтобы реализовать идею 2014 года создания Новороссии. Тим часом у Міноборони, кажуть, привели Збройні сили, навіть резервні підрозділи в бойову готовність. Активізувати у зв'язку зі збільшенням кількості російських військових, а також активізацією найманців, українські Збройні сили готові до будь-якого розвитку подій. Глава держави доручив українському представнику у спільному центрі з контролю та координації питань припинення вогню та стабілізації лінії розмежування сторін активізувати взаємодію зі спеціальною моніторинговою місією ОБСЄ в Україні для інформування західних союзників. Заступник міністра з питань окупованих територій Георгій Тука заявив ЗМІ, що вночі на Луганщину зайшло більше 300 одиниць військової техніки з Росії. Підтверджують активність військових та техніки на окупованій частині Луганщини і в ОБСЄ. Також там кажуть, що зафіксували в самому місті людей у камуфляжі з білими пов'язками. Водночас, що коїться в заблокованій частині Луганська, достеменно невідомо. Спостерігачів туди бойовики не пускають. Реана Алієва, Заман, АТР. Як і обіцяли, в нашій студії вже є гість, волонтер Мирослав Гай. Доброго ранку, пане Мирославе. Ну, от щойно ми побачили сюжет, власне, такий коротка довідка про те, що, власне, відбувається ці декілька днів на Луганщині. Хочу зупинитися дещо все ж таки на оцій тезі про те, що нібито прогнозується з'єднання цих так званих республік ЛНР та ДНР. Зокрема, про це навіть повідомив також радник міністра МВС Зорян Шкіряк у Фейсбук. Ми можемо навіть показати цю цитату. Я зачитаю дещо. Головна мета цього внутрішнього перевороту – це не просто перерозподіл сфер впливу фінансових потоків і боротьба бандитів за владу, а й можливе об'єднання російсько-терористичних банд ЛНР і ДНР в одне угрупування. Керувати єдиною злочинною організацією по задумці Москви, мабуть, буде терорист Захарченко. Отже, пане Мирославе, що ви можете сказати з цього приводу? Ну, ми взагалі не маємо дивитися на заяви там Плотніцького, Захарченка чи цього Корнета, тому що вони не є самостійними фігурами. Всі вони контролюються кураторами з Російської Федерації, і треба дивитися на те, хто з ким воює. За нашою оцінкою, там йде більше протистояння, це ГРУ РФ і ФСБ безпосередньо, тому що вони відповідають за різні підрозділи, за різні, не можна сказати, політичні фігури, от ці маріонеточні лялькові царьки. От, і тут не питання стоїть в контрабанді в першу чергу, тому що це дуже дріб'язково. Тобто, тим більше подивіться, що зараз відбувається, заїхала техніка з Російської Федерації. От, і ми думаємо, що тут просто якісь більш серйозні процеси відбуваються, а от саме які будемо слідкувати. Тому що треба більше дивитися не на те, що заявляє Плотніцький, а як, наприклад, перебігають перемовини Курта Волкера з Сурковим. От. Чи домовились вони, чи ні. І, на мою думку, вони не домовились щодо ситуації в Луганській, Донецькій області. От. Зараз Російська Федерація намагається там все взяти в залізний кулак під контроль. Ну, подивимося, що буде. Хочу зробити такий дещо ліричний відступ. Справа в тім, що взагалі, от коли так загострилася ця ситуація на Луганщині, одразу... Ну, там зараз людей вбивають, так. Безумовно. Ну, і це відбувалося до того, просто саме ось ця спроба так званого перевороту. Мені дещо незрозумілі формулювання навіть у засобах масової інформації. Звісно, постійно дописують так звана ДНР, ЛНР, беруться це все в кавички, але складається таке враження, що Україна в принципі вже дещо відсторонилася. Навіть оці от назви ЛНР і ДНР, те, що це нібито внутрішні якісь там розбірки і не зрозуміло, що відбувається. Таке враження, що Україна вже певним чином так від'єдналася від цих тем, говорячи, це в них там відбувається, не в нас, а в них. Ну, це ясно, що не в нас. Тобто це відбуваються зараз розборки між російськими силовими структурами. Якщо ви подивитеся, ці розборки є в політичному полі Російської Федерації, вони зараз там громкі арешти силовиків,
були, у них зараз там судять різних міністрів і так далі. У них іде достатньо потужна зміна зараз, серйозна вектора країни. Тут заява Путіна, наприклад, остання вчора, коли він сказав, що треба переводити весь бізнес Російської Федерації на військові рейки. І це силове протистояння між ними, воно там так само відіграється в першу чергу, тому що кожен батальйон, кожен персонаж, він контролюється тією чи іншою силовою структурою Російської Федерації. Між ними зараз чвари. А не питання, хто буде контролювати контрабандні потоки. Тим більше, що ви бачили, що зараз збиралася нарада президента щодо техніки, яка перетнула кордон. Тобто, можливо, це більш якась серйозна гра, але це зараз тільки, скажімо так, мої припущення і припущення ще багатьох людей, які слідкують за ситуацією. Зараз же ж на Донбасі постійно йде зараз питання проведення миротворців ООН, і Російська Федерація дуже пручається і не хоче введення миротворців ООН в такому форматі, як пропонує світова спільнота. Вони готові вести російських миротворців, білоруських миротворців, будь-яких своїх миротворців, аби тільки продовжувати контролювати там ситуацію. І ми зараз бачимо, що вони вже беруть під контроль їхні війська, вони й були там, але збільшують кількість контингенту там, вони посилили озброєне своїх радників і військових, з кадрових військових, вони посилили для них питання безпеки, тобто збільшили охорону їхню. Тобто вони зараз намагаються там взяти всю цю ситуацію під контроль. Подивимось, що буде у них. Ще хочу зупинитися на цитаті екс-помічника міністра оборони США з питань України, Росії та Євразії Майкла Карпентера у своєму твіттер. Він написав, що російські регулярні сили заходять в Україну, щоб навести порядок у мафіозній війні між ставлениками Москви. Так відбувається, коли дозволяють правити криміналу. Це не надто відрізняється від того, що ми бачили в деяких регіонах Північного Кавказу. Про це він сказав у своєму твіттер. Ви знову ж таки підтримуєте цю підтримую цю тезу, тому що, знову ж таки, всі там кримінальні ставленики контролюються тією чи іншою. Я просто хочу ще раз нагадати, вони не є самостійними фігурами. Вони всі контролюються тією чи іншою силовою структурою Російської Федерації. І зараз іде стичка між цими структурами, тому що Кремль, безпосередньо Путін, він вилив своїх, скажімо так, керівників силових структур, тому що їхня операція на Донбасі була провалена. Фактично вони не змогли захопити ту частину України, яку збиралися. І там зараз реально йде боротьба цих різних силових лобі. Подивимось. Що може робити Україна, знову ж таки, зважаючи на всі ці В першу чергу ми маємо, я думаю, це посилити безпеку наших кордонів безпосередньо з окупованими територіями, тому що є велика вірогідність, що якісь бойовики, які програють цей бій, вони будуть тікати, і в Росію їм не вдасться втекти. Вони будуть тікати де-інде, і, зокрема, в Україну. Це перше. По-друге, ми маємо надати всесторонню допомогу нашим громадянам, які знаходяться на окупованих територіях, і які будуть тікати від цього силового конфлікту, тому що ми знаємо, що в будь-якій війні, навіть в війні мафії, найбільше страждає цивільне населення. Тобто потрібно, люди вже тікають звідти, намагаються. Вчора з центру Луганська всіх робітників повідпускали додому примусово, тому що там вже почалися, скажімо так, помста, зачистки і так далі. І треба допомогти нашим громадянам, це найголовніше. І третє, показувати світовій спільноті, подивіться, будь ласка, ось це називається ефективний контроль Російської Федерації. Будь-куди, де вони кажуть, ми прийдемо, ми наведемо порядок, починаються мафіозні війни, починається контрабанда, наркотичний трафік, продаж людей у рабство і так далі. Це те, що Російська Федерація називається ефективний контроль. Ви можете подивитися на це, ви зараз бачите. Отак. Ви зазначали про те, що багато чого насправді залежить від переговорів Суркова і Волкера, принаймні є такі здогадки. Якщо говорити про вашу думку, про що вони говорять? Оці перемовини, які ведуться, на яку тему? Я думаю, що Сполучені Штати дуже жорстко зараз ставлять питання перед Російською Федерацією. Це питання і Донбасу, і Криму. Я думаю, що ігри з ними скінчилися, і думаю, що зараз іде вже розмова ультиматумів. Дуже жорстко це ви що маєте на увазі? Дивіться, Сполучені Штати вже прийняли закон про те, що Російська Федерація є ворогом Сполучених Штатів номер 1.
З 2 лютого почнуться великі розбірки з фінансами Російської Федерації, які незаконно були виведені з Росії в офшори. Зокрема, мафіозні гроші, гроші урядовців, путінські гроші. От все це 2 лютого буде поданий широченний звіт до Конгресу США щодо усіх осіб, які співпрацюють з Кремлем, зокрема і за кордоном також. Тобто це буде перелік і компаній, і фірм, які допомагають обходити санкції Російської Федерації, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто зараз з лютого місяця почнеться велетенський кіпіш щодо взагалі всіх цих фінансів, які знаходяться за кордоном, і щодо родин урядовців Російської Федерації, які перебувають, живуть за кордоном під іншими паспортами, або навчаються, або лікуються. Тобто будуть просто тотальні міри по блокуванню цих коштів, по видворінню цих людей назад, back home, to Росія. Тобто це перше. По-друге, зараз Росію будуть намагатися видавити з Сирії, і вже Путін заявив, що вони будуть звідти виходити, тому що вони і так там набідокурили, і щодо Сирії їм теж, я думаю, поставлять серйозний великий ультиматум. Крім того, зараз починаються велетенські розслідування щодо втручання Російської Федерації у вибори Сполучених Штатів Америки, у Брексіт Великобританії і у референдум в Каталонії. Тобто європейські спецслужби, американські спецслужби вже мають докази, вони про це відверто заявили на цьому тижні, про те, що вони мають докази про те, що Російська Федерація завдяки своїм інформаційним військам дуже сильно втрутилася в ці питання, і люди розлючені просто, мається на увазі, політична еліта розлючена просто. От. За все це зараз будуть довгі розслідування, але за ними буде і покарання. Це будуть потужні санкції. І вже ми знаємо, що колишній прем'єр-міністр Російської Федерації Кудрін вже заявив, що грошей в цьому році у них в бюджеті на пенсії немає. Тобто і заява Путіна, що економіка переходить на військові рельси, це теж означає, що коштів немає, що відповідно вони зараз будуть брати всі ці підприємства в повне тотальне ручне управління, затягувати паски і взагалі переходять в режим такої внутрішньої окупації. Я вас зрозуміла. Подивимось. Ну, це війна. Це Ну, холодна війна, але дехто з експертів вважає, що вона навіть більш небезпечна зараз ситуація, ніж коли була Карибська криза. Я вас зрозуміла. На жаль, це все, що ми встигаємо сказати про цю тему. Мирослав Гай, волонтер, висловив свою думку стосовно того, що відбувається зараз у Луганську. Ми перервемося на декілька хвилин, після чого повернемося в студію, будемо говорити про головне надалі. Дочекайтеся.